Команді Донбас Енерго наш! Привіт! Команді Аврора наш! Привіт! Друзі, розпочався один із центральних сьогоднішніх поєдинків. Аврора Тім та Донбас Енерго. Суперліга. І давайте відразу з вами пройдемося по складах цих команд. Склад команди Аврора Тім, синя форма. Владислав Ісаєнко, номер 18, Дмитро Влох, номер 8, Віталій Грушко, номер 19, Володимир Давій, номер 1, голкіпер. Перепрошую, номер 71, Володимир Давій. Анатолій Жихарєв, номер 15, Андрій Кочко, номер 9. Паванк Хабар, номер 4, Сергій Панченко, номер 1. Голкіпер Дмитро Поліщук, номер 5, Владислав Рибальченко, номер 25. Сьогодні у ролі граючого тренера та Андрій Таланов, номер 7. Тепер щодо Донбас Енерго, оранжево-чорна форма. Ярослав Аксьонов, номер 31, Максим Литвинов, номер 26. Віталій Мельник, номер 17, Руслан Савенко, номер 22. Євген Заківський, номер 16, Владислав Саміленко, номер 1, голкіпер. Сергій Степаненко, номер 23, та Євген Яблунько, номер 2. Такими складами прибули сьогодні команди на цей поєдинок. Аксьонов і непорозуміння між Степаненком та Саківським відбулося, але... Передочено Гушко. Шісто. Чисто зіграно в цьому епізоді, без фолу. Ну, Грушко цього не забуде. Це я вам гарантую. Степаненко. Бачили вворіч. Бачу, ні, Жихарі відпрацювали в лоні. Таланов, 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 є передача. І Грушко. Грушко повзворота пробуває. Перший в сторону воріт. І він йде саме зі сторони Ауру. Саківський. Саківський. Сангар. Аксьонов. Та Жихарєв. Рибальченко вимушений м'яч винести вал. Жека! Встаем, будет смена. Дави. Пацаны, смена. Смена. Аксьонов підошву хотів віддати. Вровочка, сава! Вровочка! Ченко. Іди, пістав, пістав, іди! Жихарєв. От лівої ножки, сава, іди! Жихарєв. Ну подивимося, що буде спроможна Аврора Тім продемонструвати проти Донбас Енерго без свого тренера. Саме без Донбас Енерго. Волився Шурча. Хороша передача. Хороше, ближе! Савочка, иди, Сав, иди! Правая ножка, иди! Киевский. Сберегаем мяч и успокоя до футбола. Я, может. Ну, да.
Мельник, Мельник. Мельник віддає передачу, а там нікого немає. Удар від Яблунка. Яблунка вище виріг. Займання Галану. Черпачка, але не втрата. Мельник. Мельник. Хороша передача Яблунька. Яблунько. Ні, не забуваємо. Павлана, Таланова, Таланов, Андрій. Не нас заганяє. На свою, на свою, не надо там. Тима, уже середина. Мельник, Мельник, Мельник намагається щось придумати. Саківський, там я з'єднаний гіде, ще зірвався. Яблунько, і підошву переклад, удар, Даві вступає знову в гру. Жека, найди смену, устали. Ладно. Яблоко можно на своем. Мельник. Мельник. Мельник, права нога. Яблунько. І удар. Яблунько, давай. Хороша на Степаненко, Степаненко в дотику, підпробити. Не вийшло на добивання. Савенко. Також не вийшло забити. Забрав, забрав! Що? Скоро головою зіграв. Сікінський. Аут. Ну що, Лаура на поки що відбирає. Нічого такого не вийшло робити в Донбасі Енерго. Можливо, перегрігає так, але поки що все максимально. Максимально спокійно. Стойна нога! Стойна! Степаненко. Ван, Хабар, втрата, м'яча і... Можно, пошли, выше.
Ворпус поставил. Джек, работай, Джек, работай. Киевский. Епа, Степаненко. Бровочка, стоп, левая ножка, стоп. Орел. Макс, можно, Макс, Степаненко. Фол. Перший командний фол зі сторони Аврори. Аврора відділить, дає ніч. Так є грати. Масенерго перший момент. Сподіваються на те, що не заб'є Руслан Савенко з двох метрів. Ох, ну пощастило, пощастило, пожалуй. Маємо голову.
власне, за весь цей час лише один удар в сторону воріт. Владислава. Думаю, що цей удар да, навіть не встиг. Але... Гвельне робив. Влучання Павана. Все, работает. Страхуй, Макс, страхуй. Майни. Перший фол. Не у нас играй. Паван. Було так непогано Степаненко ледовіє, навіть перше встигає. Головою вал. Степаненко, ні. Жек, стопа, 4, стоп! Лінія! Макс, лінію, станьте, Макс! Яночка, я, зовут! Мельник під підошву ловив м'яч на цьому. Залишається грати. Павло. Ищу. Павло. Адар Павлан віддає передачу в лох. Зараз міг зрівнювати Дмитро Рахунок, але... Ну, не вийшло. Саківський м'яч під підошву перекатом Степаненко. Ух ти. Ух ти. Дуже красиво, скажу вам. Знову Степаненко стоїть автором забитого м'яча. Красивого, не просто м'яча, красивого забитого м'яча. Лох. Воно, друзі, ну, трималися Аврора, трималася довго, але без тренера, без задорожного, ну.
Не вышло. Павлан! Павар у нас идет. Мальник. Сакюшки. Да еще не точно передача. Жихарев. Жихарев. Жихарю, подивіться, на крутий Степаненка. І ще одного прибрав Анатолій. І кураж ловив уже, ну, якби. Ну, це вже дуже, це вже прям перебір. Красиво було, так, але всіх пройти, ну, класно, навіть для Анатолія. Є пас назад, Саківський. Саківський! Ну, там нікого, там Степаненка позвав. Кол зі сторони Донбаса на гол. Саківський. Саківський. Стягнув на себе, віддав на Жихарєва, Жихарєв, і там віддав, на стільці не пішла. Замикав? Мельник, дивіться, по бровці пройшов і просто перекинув. Просто перекинув Давія. На 13-й хвилині Віталій Мельник робить гол. Останній вже не пішов до кінця. Кружко. Тут. Мельник. Кружко відбирає м'яч. Жихарєв. Як прибрав зараз Аксьонова? Довго, дуже довго. Жихарєв заблокований удар з лівої, Саміленко вимушений вступати в гру. І на цьому перший тайм у нас завершується. Друзі, 3-0 попереду у нас.
Розпочався другий тайм зустрічі між колективом Аврора Тім. Та Донбас Енерго. Аврора Тім розпочинає. Другий тайм у нас із першого. Не бросай! Їж! Їж, Асакі! Їм нема, їм Жихарів. Жихарів. Є втрата, дивіться, обрізка, три води. І не вийшло забити. Не вийшло забити, Оксю. Такий момент, здавалось би. А мало 5 минут. Центра! Залога права! Пошли вище, пошли вище! Олечка! Пошли вище! Оля, молодець! Давай! Рубальченко зараз дуже хорошу передачу. Дуже, але Анатолій Жихарєв пронісся повз м'яч. Не вдалося йому забити. Анатолько. Хороше, дивіться, Аксьонов наздоганяє цей м'яч. Аксьонов ще робить не Степаненкова позора. Савенко не забиває. Мельник. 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 Замінник. Далі дієнів.
Еріо. Не найкраще покажено, покажуть виконання на полі. Я... Це перша втрата від нього. Ванк Хавар. Але є перехоплений талант. Красний передача спину. Хабару не пропознився. Савленко. Є перехоплений. Один, один, один. Вперед! Вперед! Є Федошко. Передача Хабару. Там Хуарзо. Хуарзо. Вони. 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 Друзі, шестиметровий удар. А є Степаненко проти Панченка. Степаненко забиває. Рахунок стає 4-0. Точно ударить Рибаченко. Ну, не посадити нічого зробити. Що можна сказати? Можна сказати, що чекаємо. Зустріч, що Донбас енергію скаяв. Ну, якби суперліги, це буде епічно. Друзі. Це буде епічно, я вам кажу. Правая рука, правая.
забитий зараз. Ось зараз, друзі, дивіться, момент був. Рибальченко перекривав, ну, підходив до голкіпера так, аби перекрити передачу. Але в лоб, в тому випадку, не допрацьовував момент. Віталій Юнюшкін віддав передачу на партнера і ту стіночку. Віддав передачу на таким чином, з таким хотіли добігти. Хорош. І воно не сенерно. Як це масонарно вивітили своїх опонентів на таких помилках. Навіть в лобці таке не пробачає. Люба! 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 Один! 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 Ви бачите? Як же ж ти, сука, медленний? Для Гарінія 4-0 не виїхав. Рибальченко. Щось придумає, ні? Пробу, Андрій, я не буду стрічати. Просто відає на Таланова. Таланов пробиває, є перший удар. Другий тайний, сквір. Давай, давай. Ось таке кучками, внимайте! Гоша, не бросай! Гоша. Сапківського. Сапківський зберігає м'яч. Степаненко як вискочив, але Панченко і добивання. Копорочка. Ой-ой-ой. Сухарів. Пішло за китайним. Хорошу передачу на Сахівську. Молодянівський. І добивання. Жихарів, Жихарів. Тут подивіться. Пробрав. Сахівський. І двоє гравців набори. Вон! Пробиває. Возможно, для Денюшкіна. Нічого страшного. Мельник, рухомовшає передачу. Жихарів у вихід 2-2. Можливо, тепер принаймні один м'яч спроможний забити. Ні, це можна тут забити. Аурора. Подивіться на це. Кабарпова. З передачі Віталія Грушка. Команда сильна.
24-й хвилини забиває. Пава, пава! Є, пава! І бачимо, що готується іти 5-го. Ну, проти Донбасенерго це буде небезпечно, скажу вам. От хто-хто, а ці хлопці точно знають, як пригадати. Дивіться, який провал в центрі. Панченко рятує зараз свою команду. Відео зараз розстрілюють, але знову. Знову Панченко. Совонько не замкнув. Тайм-аут. Я красиво розвернув Грушко з лівої, вище воріт. Заробляє для своєї команди. Выше!
Короче. Денежки. Ау. А еще там. На 20 минут. Зараз намагається. Дивіться, тут пропатять Ленко з Бруском. Купилися два. І, друзі, маємо забитий м'яч. Стає 5-1. Ну, це таке, напевно, закономірно, так? Фаворити було очевидно, і це було очевидно. Було в самому початку, тому... Давай на свою, на свою! В принципі. Чогось. Чогось незвичайного, так? Результатів не отримали. Сенсації, на жаль, чи на щастя, не відбулося. Антон, 5. Саленко. Парні, 20 секунд, 15, відео. Саленко, який яблунку зараз попереду. Фол. Що зараз? Думаю, Мельник не лобив стрункого Рибальченка. Не привив просто удару, але... Єнюшки найзараз. Часу. 5 секунд. 2 секунди, друзі. Завершився. Спойдемо. Приколкуємо. Масонерго та Алора Тім. Говоримо. Масонерго зрахував.